8 ранку на плацу Національної академії Державної прикордонної служби України першокурсникам вручають курсантські погони. Хмельничанка Наталія Дудар – одна з 37 дівчат, яких зарахували на перший курс. Навчається на факультеті правоохоронної діяльності. Емоції чудові, зашкалюють просто. Я щаслива, що вступила у цю академію. Це була мрія ще з дитинства, це була ще давним-давно я хотіла сюди. Перед тим, як отримати погони, хлопці та дівчата впродовж місяця проходили первинну військову підготовку, займались на полігоні Національної академії, відпрацьовували тактику наступального і оборонного бою. Більшість першокурсників тут вперше взяли до рук зброю. У родині 18-річного Богдана Дудки з Волинської області досі військових не було. Я вважаю, що військова професія – це одна з небагатьох професій, які дійсно заслуговують поваги в наш час. Сьогодні у курсанти посвятили 370 першокурсників академії. Навчальний заклад повністю виконав держзамовлення, яке в цьому році збільшилося на 20%. Молоде покоління прикордонників вчитимуть за новою освітньою програмою, каже ректор Олег Шинкарук. Ми вперше в історії існування Державної прикордонної служби та й прикордонників взагалі розпочали навчання за оперативно-стратегічним рівнем військової освіти. Курсанти, які поступили на перший курс, будуть навчатись по новим освітнім програмам. Це освітні програми, де домінують військово-прикордонні компоненти, озброєння, військова техніка, а також стандарти вищої освіти по відповідним спеціальностям. Михайло Жила, Дмитро Цегольник. Новини Поділля. Центр.